До системи ProZorro один раз приймала участь спільно «Прогрес» і «Діта» в одному тендері. Це протягом 16 серпня місяця першого року, серпня місяця 2016 року по на даний час. Один раз був тільки спільно прийняли участь у тендері. Це все перевірялося. Будь ласка, далі. Ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, чи був обов'язок згідно тендерних умов тендеру збільшувати чи зменшувати ціну? Ну, якщо говорити про закон про публічні закупівлі, це стаття 29, там немає взагалі обов'язку збільшення ціни. Я хотів би на це звернути увагу. Ну, ви кажете, збільшувати ціну. Да. То закон не передбачає. Ні, закон не передбачає збільшення, а передбачає зменшення. Це аукціон. І сам механізм побудований таким чином, що спочатку ставиться більша ціна, потім менша. І таким чином на три етапи порівнюється. А дана стаття передбачає про те, що дані суб'єкти можуть зменшувати ціну протягом трьох етапів, ми не заперечуємо. Але ми говоримо про те, що проаналізувавши ті ціни, ту вартість, яка відбулася, в сукупності всіх доказів, які зібрані, говорить про те, що між вами були у вас ресурси для проведення аукціону. І говоримо про те, що ви мали можливість це зробити, але незважаючи на це, ви не робили. Це як додатковий доказ для тих всіх доказів, які є. Тому що ви повинні розуміти, що відповідно доведення сукупність даних правопорушень, є висновки вищих господарських судів, будуються на сукупності доказів, а не конкретно на визначеному факту. Ще запитання? Є ще запитання. Є? Скажіть, будь ласка, ви аналізували безпосередньо з власників, засновників, чи аналізували ви статути даних громад іудейської релігії і безпосередньо приватного підприємства «Діта»? Ну, я статути аналізую у всіх суб'єктів господарювання. Просто все залежить, що ви маєте на увазі. В мене є зараз статут і «Прогреса», є статут і «Діти», в мене є витяги з реєстрів і по даній фірмі, і інші фірми, які тій чи іншій мірі. Я опитував вас і опитував «Прогрес» щодо власників, засновників, рад і так далі, тому подібне, всіх, які відповідають. Я питався вас і засновників, хто є працівниками цих підприємств, кількість. Що ви маєте на увазі? Да, я аналізував. Я хочу додати, як головуючий, що це не було предметом дослідження територіального відділення. Це факти, які були викладені в депутатському зверненні народного депутата України Черненка, тобто пункт 9. Ми на цьому не акцентуємо увагу, тому що це відносини контролю, які базуються не на створені спільних там суб'єктів господарювання, і просив би, щоб ми дане питання... Воно є в поданні. Воно є в поданні, так. Є, тому я праві задати це запитання. На цьому акцентує народний депутат України, який представив нам певні докази по даній справі. Але воно розглядається в сукупності, так як і передбачено чинним законодавством. Ще запитання, будь ласка. У мене немає. Так, наступне запитання від... Представтесь, будь ласка, ще раз. Мельничук Ігор Миколаївич, представник Заповідного. Ігор Миколаївич. Шановний слідчий, скажіть, будь ласка, процедурне питання. Початок розгляду справи було розпочато за заявою третьої сторони чи з ініціативи антимонопольного комітету? Дивіться, надійшов депутатський звернення народного депутата до центрального апарату, до антимонопольного комітету. Антимонопольний комітет надіслав нам це звернення, так як це події відбуваються в межах Хмельницької області, і в даному випадку за доручення антимонопольного комітету, так як це доручення, і на виконання самого звернення народного депутата, так як воно нам було надіслано. Крім того, паралельно надійшов лист управління Західного офісу Держслужби Хмельницької області, нами була розпочато дослідження цього факту і відповідно розпочата справа. Я доповню, отже, це не власна ініціатива територіального відділення. У нас колектив невеликий, у нас всього 12 чоловік. Всього 12 чоловік. У нас дуже багато справ щодо порушень під час державних закупівель. В даному випадку це була ініціатива народного депутата Черненка і доручення антимонопольного комітету, яке ми, власне, реалізували, проводячи відповідне дослідження. Наступне питання.
На вашу думку, узгоджена поведінка полягає саме в часі кінцевого строку подачі тендерних пропозицій в один той ж самий день? Ви говорите, що ви моніторили безліч закупівель, які відбуваються на теренах Хмельницької області. Можливо, ви звертали увагу, що майже всі учасники подають в останній день? І навіть на веб-порталі «Прозоро» написано, що «Шановні учасники, не подавайте в останній день». Саме цей факт свідчить про ваш, що суб'єкти господарювання діяли узгоджено? Дивіться, я даю відповідь на ваше запитання наступним чином. Є практика розгляду справ даних порушень. Відповідно до практики Вищого господарського суду передбачається, що дані порушення розглядаються за сукупністю доказів. Один із доказів, який ви взяли, це є подача документації даним учасникам. Якщо аналізувати в сукупності всіх доказів, які є в справі, якраз на основі цього буде прийматися рішення, а не на конкретно одному якомусь доказу. Ми говоримо про те, що дані питання не просто є збіг обставин, а може свідчити про узгоджену поведінку. Якщо ви говорите, ми аналізуємо не тільки один тендер, а безліч тендерів, і на одному доказі стосовно, що подали своєчасно чи не своєчасно, чи там в один день, в один час, ми ніколи рішення не приймаємо. А аналізуємо і тендерну документацію, аналізуємо і тендерні пропозиції і так далі, тому подібне. Продовжуйте задавати. Наступне запитання щодо однотипності оформлення тих чи інших документів, які передбачені законом і вимогами тендерної документації. Скажіть, будь ласка, ви також зазначали, що здійснюєте моніторинг інших закупівель. В багатьох випадках вам траплялися однотипні гарантійні листи, які розміщені в системі Прозоро або ж інші довідки. Саме за цим шаблоном. Ну, однотипність документів – це дуже таке питання. Я вчора проаналізував більше 20 тендерів. Я не зустрів жодному разі однотипних документів. Розумієте? Дай, протягом серпня ми промоніторили більше 226 тендерів. 226 тендерів – це відкриті торги. Там порядка 5 чи 6 фактів, де є однотипність документів. Зараз ці матеріали досліджуються і по них розпочаті справи. Тому що там є, крім однотипності, і інші сукупні докази. Юра Миколаївич, прошу пробачення, як головуючий, хочу вас запитати, хто ви, за чиїм дорученням ви зайшли на засідання адміністративної колегії? Представтесь, будь ласка. Журналіст сайту «Сім» Фарина Максим. Друзі, Юра. Представники засобів масової інформації у нас можуть бути присутні вільно, як і ви. Обов'язково зареєструйтесь для отримання акредитації. Так, наступне запитання, Ігор Миколаївич. Наступне запитання також стосується моніторингу вашим. Ви говорите, що здійснюєте моніторинг публічних закупівель. І говорите, що технічна частина, зокрема, зведений кошторис на зрахунок вартості об'єкта будівництва та підсумкова вартість їх робіт, буває різною. Там, але скажіть, будь ласка, чи робився висновок експерта у даній справі, щоб дійсно підтвердив, що значені документи готувалися одним та самим учасником або за програм на одному комп'ютерному обладнанні? Ну, я вам хочу сказати, що в даному випадку не передбачена наявність експертизи. В даному випадку, якщо немає сенсу, тому що сама система передбачена і відповідно до їх технічних характеристик і інші ці, які передбачені цими технічними характеристиками цієї програми, там чітко зазначено. Якщо ми для вас звісно... Член колегії Примуш хоче доповнити відповідь на це запитання. Антимонопольний комітет як державний орган, який стежить за дотриманням законодавства про захист економічної конкуренції під час торгів, якраз і наділений повноваженнями аналізувати і давати висновки про наявність чи відсутність порушень і аналізувати документи. Тому необхідні залучення експертизи, якщо не було таких клопотань, ми і не здійснюємо. Дякую. Ще запитання Ігорю Миколаївичу. Звертали увагу на той факт, що в матеріалах справи наявна відповідь Сатнівської селищної ради і долучено договір з юридичною фірмою, саме юридична компанія партнера, а ви зачитали і в поданні пишете партнер 2014. Можливо, це була опечатка, тому що договір є доказом, а не відповідь Сатнівської селищної ради.
Ні, це не є початком. Розумієте, це не є такий дуже важливе питання стосовно партнер 2007 чи партнер 2007, просто партнери. Дана фірма є дві фірми, є одні ті самі засновники, які знаходяться за одною юридичною адресою. Тому це фактично, як з юридичної точки зору, дві різні фірми, але якщо взяти з відносини контролю, вони між собою пов'язані і знаходяться за одною адресою. І одні ті самі працівники готували ці документи. Ну, якщо є необхідність, в мене є ці матеріали, я можу це. Тому я на цьому не акцентував уваги значної, тому що ви побачите, що на тому самому листі це Зарічанська 3/2 і Зарічанська 3/2. Якщо треба розписувати тут в даному випадку ще засновників, якщо, думаю, всі можуть реєстр ознайомитися і подивитись, є, буде необхідність, у нас ці матеріали такі справи є. Останнє запитання. Ви говорите про майданчик. Також вважаєте, що свідченням антиконкурентних дій є застосування одного і того самого майданчика, яких станом на серпень 2016 року акредитованих було всього 6? Це ще раз наголошую, що доведення складу правопорушення базується на сукупності доказів. Один із факти і особливості – це є використання одного майданчика. Так, як і особливістю є подача в один той самий період часу, так, як і особливістю є спільні особливості документів, спільні помилки, є використання одної той самої редакції програмного забезпечення. Це є, як і складові витрати, ідентичні в кожного учасника. Так, як і так далі, тому подібне. Відсутність аукціону, оце є сукупність доказів, якого підтверджує наявність або в даному випадку, що не пільма підтверджень сукупності доказів, відсутність правопорушення. В даному випадку вона є комплексна. Відповідь надана. Хочу для Ігоря Миколаївича, для всіх присутніх повідомити про те, що антимонопольний комітет – це державний орган, який має спеціальний статус згідно Конституції. Він орган контрольний, але він не наділений оперативно-розшуковою діяльністю. Тому збір доказів по будь-якій справі, чи це змова, чи це картель, чи це недобросовісна конкуренція, збирається в особливий спосіб, передбачений нашими нормативними документами. І результат оцінюється за сукупністю доказів. Сукупністю доказів. Тому це специфіка роботи конкурентного відомства, яке працює в кожній країні світу. Ще запитання від інших. Прошу дозволити. Мельник Олександр Дмитрович, представник приватного акціонерного товариства «Рівнення Прогрес». Хотів би звернути увагу на те, що стаття 41 закону України про захист економічної конкуренції визначає засоби доказування, да, які використовуються при встановленні наявності або відсутності факту правопорушення. А стаття 43 цього ж закону визначає права як учасника, так і органу, який здійснює провадження, на проведення експертизи. Скажіть, будь ласка, у поданні міститься посилання на те, що фірма «Діта», як інший учасник закупівлі, мала економічну можливість зменшити вартість. Да? Але цього не зробила. Чи цей висновок ґрунтується на ваших припущеннях? Чому орган, який здійснював розгляд справи, підготовку документів, не реалізував своє право, не призначив експертизу, аби такий висновок був економічно обґрунтований? Відповідайте, будь ласка. Ну, вже так ми говорили, що, в принципі, експертиза не стосується, ми самі робимо висновки стосовно тих доказів, які здійснені. Тому, якщо говорити про ціноутворення, то є прямі витрати і є непрямі витрати. Прямі витрати залежать безпосередньо від того, що ви надаєте, виконуєте певні роботи, непрямі – це які склалися в підприємства за рахунок утримання адмінперсоналу і так друге. Складова стосовно інфляційного процесу, він не може бути станом на даний час. Воно відбувається в процесі виконання. І тому дані інформації може тільки надати стат управління, яке моніторить і вивчає. Тому, виходячи з цих всіх питань, ми зробили висновок в тому, що да, дійсно, ми не заперечуємо, що там може бути інфляція, ми не заперечуємо, що ці витрати повинні бути присутні. Але ми говоримо про те, що ця сума вами також не підтверджена нічим, тому що це може зробити стат управління лише, а зроблено з вами відповідно до ваших міркувань. І виходячи з цього, у вас була можливість знизити ціну. Про це ми говоримо. А і крім того, навіть якщо б і ви знизили ціну, у вас є законодавчому
підґрунтя відповідно до закону публічних закупівель інструменти, щоб в подальшому підвищити ціну на якраз на ці процеси, які можуть відбутися. Тому і це зроблено такий висновок. Тобто ви вважали, що для такого висновку наявності економічної підстави для зменшення ціни не потрібно проведення експертизи відповідної? Ми вважаємо, що ми не аналізуємо ваші витрати і вашу спроможність. Ми вважаємо про те, що дані можливості у вас були, виходячи із тих процесів, які є. Наступне запитання, Олександр Дмитрович. Одне запитання. Скажіть, будь ласка, чи було встановлено під час проведення розслідування, яке здійснювалося вами, наявність прямих беззаперечних доказів обміну інформації між учасниками закупівлі? Прямих. Не тих, які ґрунтуються, як на мене, на припущеннях, на які міститься посилання у поданні. Можливо, скоріш за все, це призвело і так далі. Прямі докази – листування, обмін документами або що, або що. Дозвольте, це колеги Примуш відповідає питання, на це запитання. Відповім. Дивіться, в нашій справі прямих доказів, наприклад, протоколів, чи то переписки про узгодженість дійсно немає. Але судова практика, яка склалася в Україні щодо розгляду цих справ, вона встановлює, що такі аналогічні справи будуються також за сукупністю непрямих доказів, які підтверджують узгоджену поведінку. В цій справі, яка пройшла експертизу в Антимонопольному комітеті України, в юридичному департаменті, погоджена Антимонопольним комітетом, ми вважаємо, зібрана достатня сукупна кількість доказів, більше, ніж достатня, вважаю, для прийняття рішення, яке підтверджує узгоджену поведінку суб'єктів господарювання. Я зрозумів. Прямих немає. Є можна ще? Так, будь ласка, доповніть член колегії Логінова. Так, також варто відмітити про те, що і пленум Вищого господарського суду говорить про те, що укладених угод будь-яких письмових або усних, або протоколів, зафіксованих узгоджену поведінку, не є обов'язковим. Дякую. Ще запитання, Олександр Дмитрович, у вас немає. Хто ще хоче задати запитання? Комунальна Анатоліївна, задовільниця. Скажіть, будь ласка, доходячи висновку там, що в заданому кошторисному розрахунку чи підсумкові відомості ресурсів, де що виділено жирним шрифтом, чи ви особисто, чи ви колись використовували в своїй практиці використання програмного комплексу АВК-5? Чи ви знаєте цю специфіку, як вона працює? Чи ви знаєте, яким чином виходять дані документи, коли вони вже сформовані на друк, і яким чином вони виходять? Ну, ми вивчали це питання, консультувалися з іншими, вивчали технічні характеристики, безпосередньо працювали, використовували. Ну, казати, що я його в практиці застосовував, мені це немає необхідності, тому що я не спеціаліст в цій галузі. А то, що ми консультували з іншими, такими самими, які готують ці документи, що ми так само в системі онлайн дивилися, як це відбувається. Ми також скачували програму, ми ознайомлювалися. Крім того, ми аналізували тендери, документації інші. Можливо, що це може бути збіг обставин чи наші припущення. Ми використовували, дивилися інших таких самих потенційних, не тільки прогресі діта, а інших будівельних компаній, які діють у нас на ринку і в інших областях. Ми це все проаналізували і, виходячи з цих всіх обставин, ми тоді зробили висновок, що дійсно це не може бути як збіг обставин або інша це. Справа в тому, що якщо б ви дійсно працювали, ви б бачили, що саме на 2016 рік, тобто що ви кажете, що використовувалась одна програмний комплекс АВК-5-3-1-5, ну, редакція, тобто, да, редакція. Справа в тому, що кожна фірма, яка має в своєму штаті кошторисника, вона буде використовувати програмний комплекс. Незалежно від того, чи він працює в Хмельницькому, чи він працює будь-де, чи він участвує в тендері, чи ні. Справа в тому, що це була оновлена програма. Тобто, якщо ви зазначаєте, що було більш ніж 40 версій, це не означає, що на тих 40 версіях працюють, тому що вони є застарілі. Норми, як ви знаєте, що не стоїть на місці, будівництво у нас де, норми оновлюються, заробітна плата також оновлюється. І якщо фахівець він слідкує за цим, значить він в обов'язковому порядку повинен оновлювати свій програмний комплекс. Далі, що хотілося б відмітити, там ви покажете жирним шрифтом лапки. Ви запитання, будь ласка, задавайте, виступи у нас ще буде попереду. Прошу вас сформувати чергове запитання. Спеціалісти по АВК не застосовували, так? Що? Спеціалісти по АВК не визивали, не залучалися.
Ну чому ми не залучали? Працювали з ними, вони надавали консультації. Ну як вони називали? Ми ж не розробляємо кошторисну документацію, але консультації ми отримали. Крім того, я хочу сказати, що в антимонопольному комітеті є практика розгляду таких справ, якраз застосування цих програмних забезпечень, які пройшли рішення, мають посудові рішення на нашу користь. Ще є ще, звертаюся до запрошених, запитання до доповідача по даному питанню. Немає. У нас потім буде можливість виступити, в тому числі від трудового колективу. Дякую вам. Переходимо до дебатів. Будь ласка, хто бажає виступити по даному питанню? Ви можете взяти слово зараз якраз. Це Дубеля, так? Немає, так. Так. Будь ласка, будь ласка. Прошу представити, щоб ми протокол вписали ваш. Я голова трудового колективу приватної фірми «Діти» Загорна Ганна Гнатівна. Працюю у фірмі 18 років, 19 рівше. Знаєте, я старша за всіх, напевно, тут знаходяща. Я працювала весь час в будівельних організаціях. Але я такого не зустрічала, щоб організації будівельні, які приносять, можна сказати, покращують життя людей, їх топляли. А тепер я зачитаю до вас звернення. Це просто моє особисте отут наболіло. Шановний Віталій Миколайович, ви, напевно, наше підприємство знаєте дуже давно, але я ще всі вам хочу зачитати, тому що Славута, може, і не знаю. У зв'язку із розглядом посадовими особами вашого відділення питання участі будівельного підприємства «Діти» у тендерних процедурах щодо виконання робіт, пов'язаних з об'єктами цивільного будівництва, трудовий колектив підприємства вважає за необхідне висловити свою думку з приводу цього, а саме, приватна фірма «Діта» була заснована в 1995 році, уже 23 роки, і є одна із лідерів на будівельному ринку Хмельницького регіону. У рейтингу провідних підприємств галузі за підсумками 2014 року будівельна компанія посіла першу сходинку п'єдесталу пошани серед великих і середніх підприємств Хмельницької області та отримала національний сертифікат, ставши золотим переможцем. Настільки помітна подія – не випадковість. За гідне виконання трудовим колективом виробничих завдань, високу якість будівництва, своєчасну здачу об'єктів будівництва експлуатацію, підприємство та його працівники неодноразово відзначалися подяками, почесними грамотами та дипломами Хмельницької міської та обласної ради. Сьогодні «Діта» – це найсучасніші технології виробництва, будівельні матеріали європейської якості, бездоганна корпоративна репутація, висока трудова дисципліна. Це благородний імідж надійного і відповідального партнера. В арсеналі компанії десятки побудованих об'єктів адміністративних, комерційних і житлових будівель. І серед них немає жодного зведених або здачих без з проблемами або несвоєчасно. Зараз «Діти», як самодостатній учасник ринку, володіє усіма ресурсами, необхідними для ведення будівельних робіт будь-якої категорії складності. У компанії потужна промислова база, власна техніка всього виробничого спектру, автотранспорт, баштові та автомобільні крани, інші важкопідйомні механізми, засоби малої механізації. Підприємство будує те, чого від нього зараз шукає суспільство і Україна, дає життя новим яскравим проєктам, які прикрашають вулиці міст і роблять навколишнє середовище комфортабельнішим. Зводить якісне нове житло для тисяч українських сімей, житло, в якому хочеться жити. Компанія «Діта» – це нова філософія нерухомості, яка створює не будівлі, а концептує новий світ – органічний, затишний, безпечний і сонячний. Керівництво підприємства в непростих умовах сьогодення постійно займається розвитком матеріально-технічної бази та створенням нових робочих місць. Ви самі знаєте, що це дуже важливо на сьогоднішній день. На сьогодні на підприємстві працює більше як 250 працівників, які мають гарантовану заробітну плату і соціальну захищеність, а бюджет отримає стабільні податкові відрахування. Крім того, підприємство проводить благодійні акції допомоги для міста, багатозабезпечених сімей, інвалідів, учасників АТО. Водночас необґрунтовані дії посадових осіб органів публічної влади можуть призвести до безпідставних змін організації роботи підприємства, а саме обмеження права участі підприємства в отриманні заказів на будівельні роботи, а як наслідок – скорочення обсягу робіт, скорочення робочих місць,
і зменшення рівня зарплати. А ще також необхідно врахувати, що кожного працівника є сім'я. А тому з метою захисту конституційних прав найманих працівників на працю та гідну зарплату просимо вас врахувати думку трудового колективу підприємства і підтримати, тому що таке підприємство не можна, як сказати, розоряти. Тому що оця сума, що ви назвали, в мене на голові зарухалися кости, тому що я бухгалтер і знаю, що це за сума. Це річна заробітна плата всього колективу. Прошу це врахувати. Дякуємо. Передайте, будь ласка, це звернення. Воно є. Я залишила, так. Є в нас. Можна. Я потім в кінці прокоментую те, що ви сказали. Ми приймемо до уваги. Дуже просимо. Приймемо до уваги. Колектив прийшов. Ви залишайтеся, тому що ми будемо рішення приймати. Ви... Я залишаюся, я нікуди не йду. Хто бажає виступити по даному питанню? Я можу. Будь ласка. Я хочу звернутися до виступу об'єднання прес «Народ Федору Володимировичу». Шановний Віталій Миколаївич, шановні члени колегії, присутні. Я хочу, щоб ми сьогодні до розгляду нашого питання дійсно домиклися тим моментом, що це сьогодні доленосне рішення буде для дуже багатьох людей. Наша фірма працює більше 50 років. Наші люди працювали в Вірменії на ліквідації наслідків землетрусу. На базі нашої фірми було створено ТРЕС «Пленість Буд», який працював в Чорнобильській зоні, будував будинки для переселенців. В останній час ми більше почали 17 бюджетом в Старокостянтинові, ми збудували більше 600 квартир для Міністерства оборони. Ситуація складається так, що ми останнім часом більше займаємося бюджетним будівництвом. Ми, так само, як я почув за фірму Діта, ми так само маємо власну базу, значить, у нас більше 10 гектарів, у нас десятки одиниць техніки, тобто ми теж працюємо на серйозних об'єктах і можемо вирішувати досить складні питання. На фірмі я практично займаюся забезпеченням комерційної частини тендерних пропозицій. Тобто я 10 років працюю на фірмі, на посаді, і я практично 10 років займаюся тендерами. Цим тендером останнім, то, що спорний, точно все те саме робилося, що і попередніми. Ми грали десятки тендерів, вигравали, програвали. Ніколи не виникало питання в такому ключі, як воно виникло зараз. Були десятки перевірок, КРУ, за завданнями СБУ, Рахункова палата, прокуратура, внутрішніх справ. Не вам говорять, ви знаєте, що всі вони, ще об'єкт не здав, вже стоїть, перевірки перевіряють. Так. Я не скажу, що не було порушень. Були, є і будуть. Це порушення незначні, це були порушення більш спірних питань. Це були такі порушення, як на мою думку, це як сьогодні. Комусь хотілося, щоб щось воно нібито було. Ми працюємо прозоро, ми працюємо в правовому полі, ми намагаємося сплачувати повністю всі податки, платити людям нормальну, достойну, зароблену заробітну плату і підтримувати бюджет міста. В жовтні 2016 року був проведений тендер, і наш колектив, ми думали, що то заслужено, а виявляється, що якимсь чином, я не знаю, ми виграли тендер на будівництво спортивного комплексу «Шемета Сатанів». Я хочу сказати, що взагалі, немає зараз, ви аналізуєте, колись, я пам'ятаю, був тендер, приймали участь 12 учасників бюджетний. Зараз це бюджетне будівництво вже довели до такого стану вивчення, вичищення, я не знаю, що скоріше питання стоїть. Не економічний прогрес, а взагалі стоїть питання, чи буде хтось будувати. Тобто я просив би ставити, нам треба будувати бюджетні об'єкти?
чи вони нікому не потрібні. Мета, яка в нас стоїть. Ми виграли цей тендер, практично закінчується будівництво. В 2016 році ми почали, практично закінчується будівництво. Зараз. До навчального року буде ця школа з даним садом. Дітки підуть, значить, займатися спортом. Вроді ми зробили нормальну справу. Ми сьогодні вже задаємо питання, були там якісь порушення чи не були. Знайшлися якісь сили, які намагаються доказати, що між нашими підприємствами, між нами і підприємством «Діта» були якісь нестандартні там, чи нестатутні стосунки. Я відповідально заявляю, що я сьогодні представників «Діта», я зараз не знаю тут, побачив перший раз в очі. Ні до цього часу, ні телефонних розмов, я кажу, що я готував документацію, ні телефонних дзвінків. Ну, розпечатку можна зробити, заказати там, не знаю, хто СБУ робить чи хто, значить там дають телефон. Абсолютно не було ніяких контактів. Я кажу, що я не знаю, кому це потрібно, щоб ми сьогодні, значить, розглядали оці моменти. Ми вважаємо, що не можна робити якийсь висновок на отих моментах, що могло би свідчити. Могло би, значить, в якійсь мірі там, значить, про що то говорить, використання одного комплексу АВК-5, одинакові особливості оформлення. Ну, як на мій погляд, ця доказова база абсолютно не витримує, на мою думку, значить, ніякої критики. Я з такою самою доказовою базою, значить, на протязі півгодини докажу вам, що Тимур і його команда, і Васьок Трубачов, і його товариші, написані одним автором. Тверда палітурка, значить, сторінки пронумеровані так само, значить, в правому кутку стоїть нумерація, на щирій бумазі, анотація, значить, виконана там одним автором і так далі. Я вважаю, що не можна, значить, розглядати в такому ключі, як ми розглядаємо. Значить, ми пишемо в серйозній, значить, в серйозній бумазі, в серйозному звинуваченні, пишемо, значить, що два, значить, громадянини певної національності, значить, створили третю фірму, яка може свідчити про що то. Ну, ми взагалі собі взагалі віддаємо звіт, значить, це я рахую, що це і морально-етичні норми якісь, що це ніякої економічної немає. Мені взагалі дивно, що цей абзац з'явився там пунктом і на повному серйозі нам сьогодні розглядається. Давайте ще напишемо 10-м пунктом, що і Фрідман, і, значить, власник, не знаю, не пам'ятаю, Нама теж, значить, що вони родилися в Хмельницькій області, що вони тут живуть, що вони є громадянами Хмельницької області, що теж може свідчити в певній мірі про те, що там, значить, якісь були порушення. Акціонерне товариство «Обінайпроект» категорично не сприймає, значить, категорично відкидає, значить, ці значить, докази і відкидає будь-які домовленості між нами і фірмою «Діта». Повірте, якби стояли питання того, що нам треба щось договоритися, тих зауважень і порушень, які, значить, там виказані в цьому дослідженні, їх би не було. А навпаки, оця ерунда, це свідчить про те, що там не було абсолютно ніяких домовленостей. Володимир Валентинович, да. Дякуємо вам. Ні, я ще не закінчив. Я прошу ще дві хвилинки. Да. Будь ласка, ви не обмежуємо час, але ви. Так, я розумію. Це буквально хвилина. Я хочу зрозуміти, хочу наголосити, що основою робіт будівництва не можна будівництво і закупівлю рюкзаків ставити, значить, на одну доску. Будівництво є будівництво. Для того, щоб розправити будівництво, треба, щоб зробив проектний кошторис. Кошторис, тим більше бюджетний. Кошторис проходить експертизу. Значить, експертній організації, там десятки сидять експертів. За честь будь-яка експертна організація, за честь має це зняти із рішення проєктанта суми там 3-5-10%, тому що це бюджет. За честь вони собі вважають поставити туди найменші розцінки. Якщо проєктант поставив там поліпшене фарбування, навіть, от, допустимо, там як то, він вичікне поставити побілка вапном, значить, там. І, тобто, отакі підходи. Тобто на тендер виходить уже практично вихолощений, зведений до мінімума кошторис. Ті люди, які хочуть виграти, значить, чи приймати участь у тендері, вони практично, це вартість об'єкта, це вже практично та сума,
яку проектанти посчитали, що за цю вартість можна збудувати цей об'єкт. І ждати так, як суспільство чекає, я не знаю чого, суспільство і от, члени антимонопольного комітету кажуть, ви повинні були зменшувати, у вас була можливість зменшувати. Ми вирахували свою цифру, поставили свою цифру. Я так розумію, що вони вирахували свою цифру, значить вони поставили свою цифру. Я навіть розумію, чого в нас різниця така, тому що в нас в Сатнові є база. В нас там є, значить, крани, автомобілі, значить, бетон. Ми на місці були. От я собі так думаю, це ми реально просто порахували. Вони реально порахували, ми реально порахували. Чому ви рахуєте, що ми повинні були в тендері перегризти один другому горло? Ми прийняли рішення, таке, така цифра. Вони така цифра має бути. Значить. Яка? Чому ми питаємося тут доказати, значить, відсутність економічної конкуренції? Відсутність з метою чого? Кому оце все, значить, хто тут стоїть за цим всім? Кому ми нанесли шкоду? Ми збудували. Хорошо.